виборча комісія занепокоєна тривалим блокуванням окружної виборчої комісії номер 59, котра досі не ввела в систему вибори дані про підсумки голосування. Напередодні біля комісії збиралися озброєні люди, готували запалювальні суміші, складали дрова та шини. Члени комісії назвали це провокацією, покликаною завадити підрахунку голосів. Нагадаю, 59-й одномандатний окружком – єдиний в Україні, де ще невідомий результат виборів. Після дводенної перерви та заміни частини комісії тут нарешті відновилися роботи і вже пораховано понад 82% бюлетенів. Міський голова Курахова Сергій Сашко перемагає найближчого кандидата Валентина Манька, який спирається на підтримку батальйонів з відривом за одними даними 1800 голосів, за іншими понад 3000.